як ви догадалися, бачите, це наш сільський клуб. Він в такому був не дуже привабливому вигляді, а тому сьогоднішнього дня ми хочемо трошки надати йому косметичної обробки, щоб він менш-більш мав пристойний вигляд. А це, що працюють художники, значить, в нас люди творчі в селі, і десь ми з громадою радилися напередодні 25-річчя Дня Незалежності виготовити отаке пано в такому національному стилі. Це буде нам нагадувати завжди про День Незалежності, і я думаю, це пано воно буде скріпляти дружбу між нашою громадою. Десь вони будуть все глибше і глибше пам'ятати, любити і вірити в нашу державу, в наше майбутнє.